Під час Революції Гідності на Майдані Незалежності в Києві загинуло та зникло безвісти майже тисячі людей. Ще більше отримало поранення, а останнім часом заговорили про нову сотню – скалічених. Один із них – 31-річний мешканець села Святець, що на Теофіпольщині, Володимир Гончаровський. Завдяки силі духу, мужності та витривалості його назвали кіборгом. Мало того, в тілі Володі понад 7 кілограмів металевих пластин. Я б не сказав би, що я був таким патріотом. Но коли побачив 16 листопада, що робилося іменно в Києві, який розгон, як били студентів, простих людей, це, я не знаю навіть, як назвати. Я сказав, що я їду в Київ. Жінка, мама, любими варіантами, вони намагалися мене притримати. Я кожного дня дивився телебачення, еспресо, канал. Я бачив онлайн, що там робилося, які дійсно як розганяли, як не дивилися, як людей мучили, що вони устраювали там. Це зима і все, і вони поливали з водомета, як хлопці. Я бачив, як хлопці йшли, і на них сосулька замерзала. У мене серце розривалося, я не міг. Ну, а став патріотом, коли втік з дому. Да, набрався духу. Ще з одним своїм знайомим, з кумом, до жінки сказав, так, дай на мені, кажу, рублів 200, і все, і вдягнувся тільки так поверхнево в себе. Куртка, як повністю, штани, все. Я навіть і в туфлях геть пішов, в туфлях. І вже на половині дорозі, трошки, можна сказати, більше, як на половині дорозі, позвонив додому, сказав мамі, що я їду на Майдан, я буду в Києві. До дружини позвонив, вона там в плач, крик, сльози. І от тоді саме ще так, як я приїхав, саме перший день ми попали під роздачу. Там нас дуже гарно пресували, нас було там чоловік, може з 15-20 ми йшли так. Нас гарно, міліція гарно почала муштрувати, дуже сильно ми отримали хто по чому, хто по почках, хто по ножках. Ну, тоді вже була така в мене більше, ніж агресія. Це не помстою назвати, але мені хотілося віддати їм тим самим, що вони нас, тим самим хотілося віддати їм в той час. Вже просипалося от в серці, просипалося щось більше, ніж любов. Раніше гімн не грав, там, ну, і грає, нічого. А коли от вже ми від сцени там в декількох метрах були, коли гімн грає, я чув, як в мене серце розривається прямо. Я чув таку, таке саме найвище, ейфорію таку я відчував. Я гордився тим, що я знаходився на цьому Майдані. Я гордився тим, що я являюся українцем. Я гордився тим, що піднявши голову, можна було подивитися як перед сценою, як за сценою, за сценою Майдан, майданівці, хто збирався, а перед сценою люди, які збиралися, там були тисячі, і це буквально росло на очах. Я не бачив помсти, але я хотів справедливості. Це моє єдине бажання було, чого я дійсно хотів в цьому житті. Я добився спочатку цього. Ми, прості люди, ми дійсно скинули тирана. Ми домоглися того, що ми стягнули. Зараз, звісно, я хотілося б, я вірив в це найкраще, тому що коли я був поранений, 19 лютого я відзначив свій день народження, а 20 лютого я отримав 3 кулі. Перша була між лопатки, ну я був в бронежилеті, не пробило, мене кинуло в землю, я лежав, я не міг піднятися, дихати не міг, але потім віддихався, може 2-3 хвилини, я віддихався, я піднявся, зробив 2 кроки, друга куля впала мені в поясницю знизу, де розробила хребет повністю. Я вже впав, я не міг вже ворушитися. Я побачив, що я ноги не ворушуся. Зразу перша думка в мене була така, що треба достати телефон, треба повідомити мамі, вибачте, бо тому що я не знаю, чи я доживу, чи виживу я. Я подзвонив до мами, сказав, мам, вибач, пробач, я поранений, я не знаю, чи я виживу, помочі мені чекати нема звідки. Я так само подзвонив до своїх хлопців, сказав, що хлопці, я на площі Інститутській, якщо можете, витягніть мене. Я лежав боком,
Я перевернувся на живіт, чуючи того, що ніг я не відчуваю, тільки одні руки. Боляче було? Ні, не було боляче. Не було найстрашніше. І ви були готові померти? Я був готовий померти, так. Тому що в мене одне єдине. Я витягнув, коли вже йшли на це все, я витягнув тільки трьох. Двох спочатку, гарні такі хлопці, прилічні, по кілограм там 80-90. Я їх ніс, я не чув ваги під собою до готелю України, я не відчував того, що я там втомлений, чи може і бракує сил, я цього не відчував. Це того ж дня? Цього того ж дня, так. А перед тим, 18 лютого, був поранений хлопчина, який стояв взагалі прохожий. І він впав, спочатку не зрозуміли, а потім ми ж побачили, що кров під ним. Це ми зразу зрозуміли, що це працює снайпер. Ми його відтягнули, ми його кинули на щит, зразу затягнули до Макдональдса. Дякувати Богу, він вижив. Звати його Паламарчук Саша. Коли вже поняв, що треба якось сховатися, тому що щось буде страшне, і побачив за метрів, може, теж 10, лежав щит металічний, цей з міліції. Я до нього повз, я до нього таки підповз, я накрився, і в мене було зразу друга куля через щит добивав. Він думав, що в мене ноги лежали таким макаром, а сам лежав отак. Ну, рука була піднята, і він мене добивав, він думав, що я лежу все-таки так само, як він. Друга кістка, друга в мене. Гарна вишиваночка, так вибило 11 см кістки, там 3 см м'яза. Але я не боявся. Я не боявся ні померти. Мені не було страху. Я гордився тим, що я там знаходився. Тоді вже мене забрали з міліції. Хлопчина за ноги тягнув. На цьому відео та деякі фото, які обійшли увесь інтернет, саме Володя Гончаровський. Я при пам'яті був. Мене відсунули в готель «Україна». Страшно мені було тоді. Коли я лежав в готелі «Україна» під сходами, а через мене перекинули два трупи. Два чоловіки, які вже померли, через мене їх перекинули. Оце було страшно, під сходи їх перекидали, оце було страшно. Не знаю, був при пам'яті в цей час, коли мене несли, коли на скору клали. Мені було бідно, досадно, доладно, як то кажуть, коли в мене в лікарні зняли цепочку. Ця цепочка була мені дуже дорога, тому що це подарунок моєї бабушки. Бабушка мені була як друга мама. Я в неї виріс на руках, я з нею ріс. Це були зняли ту цепочку. І вона пропала. Це тільки одне за одне. А я відчував, як мене ріжуть. Казав лікарю, що це шокове состояння. Я лежав на животі, мене там розрізали, зняли з мене одежу, все забрали. От вони мені ріжуть ззаді, я був при пам'яті. Я відчуваю, як скальпель йде по мені, але болі не відчував. І коли мене вже перевернули, це спустя десь, може, хвилин 20 вони робили ту операцію. Коли вони мене вже перевернули, і лікар там усіх, та ви що, там з ума зійшли, каже, він же ж при пам'яті, і мені маска на лице дали, я так і уїхав. А то без наркозу різали? Без наркозу. Просто я не відчував цього все. Я відчував, як йде лезі, але я не відчував болю. Вони там і кололи мене, і капельниці стояли з усіх сторін. Мене ж не треба, в мене руки між та наркомана ж. Ага, я дивилася, що там як ніби порізано. А ні, це я сам зашивав. Самі зашивав? Так, да, це сепаратор розірвався, і я сам зашивався. Це ще до того? Так, то вже роки, як то кажуть. Нічого страшного. Я так, в лікарню не ходили, самі ходи? Зашили? Ні, ходив, в лікарню, лікар сказав, що чого ти сюди прийшов. Да, каже, чого ти сюди прийшов? Каже, тут лічно все зашито. Нема що ти. Да? То так лічився я. Тоді, вже лежачи в Братиславській тій лікарні, Братиславська скора поміч. О 10:30 дзвони. Мама мене ранила. Ніг не чую. І мене вже скоро підібрала всю.
більше я його не чула. Всю дорогу були волонтери зі мною. Аж потім вже, як його перевели з реанімації, аж тоді я з ним вже спілкувалася і все. І от такі у нас. А я як приїхала туди, то тільки одна рука була ліва робоча і голова ціла. І все, все остальне пошматане. Ну і все, потім же ж мій брат добився того, щоб мене прийшли німецькі лікарі, коли приїжджали до нас, вони в лікарню, щоб мене забрати на Германію. У Німеччині Володі, ослабленому настільки, що гемоглобін у нього сягнув смертельної межі 27 одиниць при нормі 140, поставили штучний хребет, вирізали частину кістки на нозі, аби скласти руку, видалили 12 см кишківника і поставили протези, які тримають стопи. Коли приїхали в Германію, мені зразу на другий день таке зробили операцію, бо в мене почав живіт боліти після Києва, дуже страшні болі. Оказалося, що в мене пришили кишку в Києві, як робили операцію, пришили кишку до живота. І вже лікар сказав, якби ще хоча б сутки було протримано, то вже повністю, не знаю, чи спасли вже мене. Тобто мені вони в Германії вже мусили видалити 12 сантиметрів кишечника. Потім мене оце, що зразу як, після операції тих всіх, що в мене були, мене закрили в реанімацію на 3 місяці. Я був закритий повністю від повітря і все. Питався, чим воно все це поясняється мені. Вони там намагалися пояснити, та я так і не розумів, але в ітогі це українська волонтерка була, це вона сказала, що в тебе гепатит С. В мене не могло бути, я знаю точно, що перед тим, як я їхав з України, в мене не було вроді гепатиту С, але згадав, як мене занесли в готель «Україна», там, де я лежав на сходах, от, під сходами, верніше, я перепрошую, в готелі «Україна», через мене перекидали трупи. Я лежав в лужі крові. Ну це точно не моя кров була. В мене було там крові, але не було стільки, як в якій лужі я лежав. Ну, скоріше всього ж, там я і за, як то кажуть, мене гепатитом С наградили ще в придачу. Стоїмось зараз гепатиту С лікувати 150 тисяч. От якби держава наша безпокоїлась хоча б за тих наших майданець, яких осталося там, ну хай 200. В Україні, от, коли в Германії об'яснили, що мене поставили штучний позвонок на вирост, тобто так би дітям поставили. І сказали, що якби я ще продовжу хоча б в протязі 2 неділі, щоб мене не робили операції до того, після того всього, я б ставився калікою вже повністю. Так, як пояснив цей лікар-професор, який мене лікував в Германії, після того, що ми тобі вже зробили, поставили так, як є, ну, після цього ти вже хоча б можеш відчувати, що ти людина хоч трошки. І кажуть, надійся, можливо, прийдеться роками, ну, надійся і вір в себе, і ти підеш. Я вірю. От велике їм за те дякую. Дуже велике дякую. Де я скажу, великий уклін тим. Там і українці, хто ще 90-х поїхав, хто вже пізніше. Там сильні люди, там такі патріотичні люди, українці. От прям вони заходять в палату і ти чуєш дух український. Вони підтримали мене і морально, і, можна сказати, і фізично. Ну, підтримували мене. Такий от я тоді ще більше став українцем, чим я був до того всі. Да, мені просто треба було ще зробити операцію, яку я не зробив. Ну, вже нічого не поробиш. І вже не зробите? Ну, а чого ви не зробили час? Ну, получається, як... У мене син родився, коли я сюди приїхав. Вже після операції? Да, вже після Німеччини. От, а ви йшли на Майдан, їхали на Майдан, ви знали, що дружина виїхала? Я не знав. Я коли був поранений, от вона в це время, вона, як кажуть, вона на мій день народження вона зробила тест і сказала, що я вагітна там в мене. То радості. Зараз моєму хлопчику вже 10 місяць. Там
це щастя, реально це щастя. Я їх беру його на руки, я там забуваю, хоч мене дуже сильні болі, з яких я не можу ні спати, ні поїсти, нічого. Але все рівно беру на руки, забуваю про болі, забуваю все. Це лікарство своє, своєрідне лікарство. Постоянні болі в нього. Там, де йому брали кісточку з ноги, вставляли в руку, бо в нього пробита рука наскрозь. Там би постійно йому були спазми. Ночами не спить. А зараз колем, обезболюючи колем, всю дорогу, через кожні 4 часа. 3. І вночі також? Вночі буває. Скільки на ліки йде грошей? На ліки йде з 1500, 2, як коли в місяць. А пенсія у нього є? 949 гривень. Я вас перебила, ви тоді сказали, я спитала, чого ви операцію не зробили? Ви кажете, родився син і... У мене було 2 місяці тільки до того, щоб вернутися назад в Германію. Uh-huh. І там в Германії мали зробити операцію. Ну, до того всього, що треба було назбирати 70 тисяч євро, теж можливості не було такої. Uh-huh. Щоб назбирати таку суму, у мене можливості такої не було. І так вже потрошки-потрошки зам'ялося. А ті лікування за рахунок який було проведено? Дякувати Богу, люди. Наші люди. Чи в Німеччині? І Німеччина допомагала, і наші люди допомагали. Я кажу, от був такий інцидент, що прийшла жіночка, така старенька бабушка, бабця вже, і такими руками отакого от дає мені 1000 гривень. Понімаєте? В мене серце до такої степені защемило, я не взяв. Фактично, завдяки людям. Наша держава, дякувати Богу, що я чогось кращого хотів домогтися. Низький уклін, але я ще нічого від держави не отримав. Єдине, від кого я отримав, це від нашого депутата Сабія. От він мені дійсно приніс, в руки вручив 20 тисяч. Угу. Моя мама бігає, що вона... Жона за цей рік постаріла і знесилася до такої степені, що я не знаю, вона й тут так тяжко жити, ніхто не спорить. Але вона вже знесилена, що вона за цей рік втратила 5 років свого життя. І в кожній організації, куди там дід, то треба, ще до сих пір я не можу отримати статус, що я на Майдані був. А інвалідність вам дали? Так, да, теж дякувати Богу. 3 місяці мама ходила, пороги всі збивала, подоки аж до начальника совбезу не дійшли, то мені дали посвідчення. А яка група у вас? Перша група А пожиттєво. Угу. Але є надія, що ви встанете? Надія завжди є. Угу. Я не знаю, я оптиміст і живу так, як має бути. Я надіюся все-таки, що я стану. У мене віра в те, що я стану, тому що мені треба. У мене хлопчинка, верніше 3 хлопці, ну вже 2 старші такі. А скільки старше? 14 і 9. Але ще є малесеньке чудо, яке треба теж допомогти підняти. На даний момент дружина, от, ніхто ж не знав, бачите, ви позвонили, а вона поїхала до матері своєї. З дітьми? Так, да, з дітьми якраз. А як ви вважаєте, чи варті були ті жертви, ваша жертва і... ті сотні життів, які люди втратили на Майдані? Ви знаєте, варто. Хоча я їздив на річницю, от, на Майдан, і був там, на інститутській Клятого Христа, де фотографії. В мене душа розривалася. Я тільки хотів, щоб одне, може, моє краще життя сталося, тих, що забрали, які теж дітей мають, малесеньких ще, хтось, син. Я не міг я спокійно на це дивитися. Ну, могла моя там фотографія.